Oui, bon, il dit, c'est un peu plus difficile, ça devait être l'histoire de l'Église, ça devait être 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 l'Église, то тоді починаємо. Починаємо. Вам сподобається? І ще так зробити? Ну, кажіть так! Молодці, слухайте, приїхала оця, кинула всі свої справи, з Америки прилетіла. Привітати всіх вас зі святами, побажати, знаєте що? Щось у мене таке ехо йде. Нормально, так? Слухайте, побажати вам тепла поки ще, ось тут, щоб з вами воно було. Не ображайте один одного, посміхайтесь, а ну посміхніться один одному, будь ласка. Подивіться, а тепер цьомик зробіть. Молодці, добре. О-о-о-о. І я відчула. Знаєте, де я була? А? В Голлівуді. В Голлівуді була. Ні, я не святкувала. Був один проєкт, ну, політичний. Мене запросили, я ото, знаєте, сижу і ото. Ось так роблю. Як ви робите ось так. Щось, ні, краще ось так. І була така передача, що я не там похлопала. І мені сказали, ви можете покинути цей зал. І всі ж так подивились на мене, а я винувата така йду і плачу. Плачу, ну недовго плакала, підійшов мужчина. Мужчина, на вас трохи схожий, такий красивий. Каже, я продюсер телеканала. Ми хочемо вам зробити предложення. Дівочки, предложення. Це ж там-там-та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 . Так. Це коли кричать «Гірко!» Ну, і як там далі? А ну, нагадайте мені. «Гірко!» Ну, це все в майбутньому. Але то не то предложення. Каже, ми хочемо вам запропонувати на передачу «Міняю жінку». Мене вже міняли два рази. Один раз успішно. А другий раз треба було їхати в Америку, оце ж я звідти прилетіла. В Голлівуд. Ну, треба ж матерію нормальну, так? Ну, я ж заказала собі от Валентина. Ну, 1.5 метра, на 2 не вистачило. Зв'язала з агентами, кажу, от Валентина, кажуть, от Валентина. Все, ждіть посилку. Прийшла посилка, відкриваю посилку, матерія. Ось така, і тут Madden in Turkish. Я кажу, так, стоп, до агентів цих, кажу, шадунь, а що це таке? Кажу, ну, я ж замовляла, от Валентина. Італія, вони кажуть, Італія, от Валентина. А Madden in Turkish, кажу, одріжте. Ну, я одрізала, ну, пошила, ну, я, ну, не дуже пошила, тому що одягнула сьогодні свій домашній халатик. О, ну, і полетіла. Прилітаю, а там на зустріч мужчина. Ну, він спочатку так біг, потім побачив мене і почав так повільно йти. А я йому кажу, привіт, Том Круз. Я їх плутаю. У нас же Павло Зібров ні з ким не сплутаєш. А там один з одним. А він каже, а я не Том Круз, я Бред Піт. Я кажу, так і я ж не Анджеліна Джолі. І розумієте, у нас не почало все клеїти спочатку. Він каже, у них там проєкти, я кажу, у мене теж проєкти. Не там похлопала. Потім він каже, у нас Оскар. Там, я кажу, у мене теж Оскар собака. Гавкає так, що сусіди жалуються. Ну нічого. І так, ну не знайшли ми мови спільної. І я потім пішла у літак, сказала, все, я до нього не вийду.
У нас не вийшло. Всі ж прибігають агенти, там, що ви робите? Ну як так можна? Треба неділя, щоб ваш чоловік там, Анджеліна Джолі там, ви тут, Бред Піт тут. Я кажу, ні! Я лечу назад. До чоловіка, слухай, сьогодні прилітай, зустрічай мене. Ну і хто бачив передачу оцю «Міняю жінку», а? Ну бачили, ну бачили, а ну, да, подобається? Помните фінал? Він-вона ось тут, він-вона ось тут, так? І розказують один одному, ну мій прийшов, шоколадку купив там за 10 гривень. Ну що було? Він же ж каже, я тебе не ожидав. Я кажу, я прилетіла вовремя, не ожидав. Ну і сидимо ми з чоловіком, а тут Бред Піт з пальтішком. Приніс пальтішко і постав, я так кажу, Бред, ну що ти оце робиш, а? Ну на що оце так? Я з чоловіком прийшла, а ти, от, ну як тобі, де Анджеліна Джолі? І тут пальтішко. Я кажу, Женочка, це ти, моя киця. Та чи він тебе не готує? Та що ж відбувається? Мені ж бабця казала, доця, не будеш кушати, він тебе кине. Слухай, кажу, Женочка, кушай. Нехай все у вас буде на столі. Багато, живіть достатку, і все у вас буде добре. Вона мене послухала, і тепер вони цьомаються і поважають один одного. А вся інформація то брикня. Тож живіть достатку, хай буде такий великий стіл, щоб можна було їсти, пити, гуляти, відпочивати. І головне, свято святкувати. А що таке є? А ти оці хлопці, круті хлопці привезла з собою з Америки. Привітайте, будь ласка, крутий заміс.